Одна теплиця, там редька. Друга теплиця, посіяні помідори на розсаду. Все це було затоплено. Жителька села Прохорівка Тетяна Руденко розповідає, 3 дні тому на її городі води було по коліна. Окрім теплиць, затопило висаджені цибулю, часник та полуницю. Оце у нас була полуниця, була зовсім вся під водою. Зараз, на щастя, вона відійшла. Можливо, щось буде з неї. Усе доведеться пересаджувати, говорить жінка. Щоправда, коли – не знає. Каже, добре, що до будинку вода не дійшла, бо зведений він на горі. Внаслідок підняття ґрунтових вод яма залила водою. І це на якість води у нас впливає дуже. Вона мутнувата. Ми її не використовуємо. Купляємо. І для пиття особливо. Човном запливаємо на подвір'я Олексія Козляковського. Тут, розповідає господар, досі до 1,5 метра води. У мене тут невеличке озеро є завжди. От. І там риба. От. Але зараз ця риба вже у сусідів і у мене по всьому участку живе. Зараз не виловлюємо. Зараз виловлюємо речі свої, які плавають. Ялинки, ялівець, магнолія – усе у воді. А прямо зараз, каже чоловік, пропливаємо над його городом. Якраз приїхали з батьком, купили картоплю, щоб посадити, цибулю посадити, кабачки. От. Але природа внесла свої корективи. Повністю затопило і бесідку. А це ми збиралися на Великдень шашлики жарити. Дрова склали, але погода. Залило і гараж, та за допомогою друзів, каже Олексій, вдалося врятувати більшу частину речей, які у ньому зберігалися. Насоси, які там стояли, врятували, дерев'яні зонтики, якісь меблі, от, врятували. Там човен стояв, його вивезли. У сам будинок вода не зайшла, а була за 3 сантиметри від порогу, розповідає тесть Олексія Анатолій Бублик. Нині його загородили піском та підготували мішки на випадок погіршення ситуації, хоча вода і почала потроху відходити. Буквально це за останні 2 дні, десь 2 сантиметри, не більше. Нині місцеві жителі самоорганізувалися та за допомогою місцевої влади зводять дамбу, розповідає Олексій. Територія оцих 100 метрів – це те місце, через яке зайшла вода в Прохорівку. Якщо б тут було закрито, то вода б не пішла. Вона отут зайшла і потім отак пішла гуляти по всьому селу, затоплювати всі будинки. За словами старости села Наталії Сквирі, нині відрізаними залишаються 40 домоволодінь. Тобто нема підходу, але затоплених будинків, де проживають населення постійно, таких практично нема. Там, де дачні будиночки построєні пізніше, після того, як була прибутна вода, після 80-х років, звісно, вони підтопилися і в будиночках є вода. Але люди й досі остаються без можливості добиратися до магазинів, до лікарень. Усього у Ліплявській громаді наслідки водопілля відчули на собі жителі 3 із 5 сіл, розповів голова Сергій Гараченко. Сушки Прохорівка і Калиберда. По сушках 25, а по Калиберді 10. Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.